Усім привіт! Познімаю трохи в польових умовах. Попаливала і тут знайшлось трохи часу під трохкотіння свого вентилятора. Все-таки швиденько зніму. Отакі справи. Весна. Більше світла у вікно. Набагато більше. Довший світловий день. І нарешті вже немає цих шалених відключень світла. Тому набагато краще себе почувають орхідеї. І там вже отакі соковиті корінчики від отакого соковитого ростику. І там. Вперше він дав у мене чухол, і там навіть якісь зрушення є. Тож я сподіваюся на бутон і побачити нарешті, наведися, як проквітне ця краса. Так, тут в мене доквітає вже все. Скоро зав'януть квіти мого епідендру мусіляре. І він там почав запускати, ну зараз не буде видно, корінці з нових ростів. І я зрозуміла, що це час його пересадити в горщик побільше, бо йому було дуже-дуже тісно. Я його пересадила в горщик побільше. Тепер в нього буде місце для нових ростиків. Цього року дуже врадує мене спектабілі. А він неймовірно швидко почав ростити рост, бо минулі рости він просто тягнув довго-довго. А тут привіт світло і шаленими просто темпами. У мене дуже великі надії, що цей рост буде ще набагато більший, ніж попередній. Дуже на це чекаю, бо він у мене малий-малий, цей спектабіля, він має бути просто величезним. Я сподіваюся за своє життя побачити його квіти насправді. Ой, ну там краса, там шамбургія, гляньте, яке корінище вже тут розпустило від нового росту. Новий ріст виріс повністю у мене, він високий, не нижчий за попередній, але більш худий. Ну, то вже як сталося, і ріс він в умовах нестачі світла, і поливала я набагато рідше, було більше світла, більше поливу, більше фотосинтезу, більше він зміг би наростити, але тут вже що маємо. Так, тут в мене ще є є ще одна шамбургія, зараз їх нермікафіла називають, теж поділочка, куплена нещодавно, і там, коли поливала, з іншого боку є нові молоді корінці, вони почали закопуватися в субстрат, тож я дуже задоволена. Так, тут такі дрібнички, приємні дрібнички. Ой, це дуже приємна дрібничка в мене. Мій епідендрум фалькатум. Малий, але активно нарощує листя і коріння, тож дуже круто. А це в мене така маленька алелія рубенсіс. Класна. Ну і знайома всім, я думаю, по шорцам максилярія. Ну а тут мій епідендрум макрокарпум, да? Ну той величезний з неймовірними квітами. Він наїдає ще в процесі бульби, і як він відквіт, після цього він почав випускати отакі корінці з нових ростів. Дуже класно, там ще один новий ріст, він вкорениться ще краще, і думаю, теж проквітнуть, мають проквітнути. В нього величезне листя, така морква класна, мені дуже подобається. Тут в мене гібрид, мірмікофіли і катлеї Ріос Літл Трежа. Неймовірні квіти, він у мене довго стояв без рухів, потім щось дуже кволе виростив, а цього року класна бульба, і навіть був чохол, і він хотів проквітнути, але почалися оці масові відключення, плюс холодно, темно, холодно, вогко, все як треба, і пока-пока чохол, але це вже величезне зрушення, тож я думаю, що наступного року, може, мені таки пощастить, і воно проквітне. Так, тут ростуть мої епідендруми паркінсоніанами. Я дуже сподіваюся на цвітіння, на побачити, бо в мене не один. От, ну ростуть добре. От є нові рости, які повністю виросли у мене, і я сподіваюся, що таки щось з них він дасть. Там дендробіум збирається квітнути, подаруночок, невідомий, не знаю як. Так, епігеніум або епідендром вісікатум ростуть два нових рости, вони вже величенькі. І мені не здалося, він продовжує на оцих старих ростах нарощувати листячко, що мене дуже здивувало, бо я думала, що вони вже якось виросли і все, і по всьому, і він там гарно укорінюється.
Так, тут це в мене, дай Бог пам'яті, здається, це брасавола кардата, а це брасавола апендикулята. Ну, доза досі квітне вже. Боже, та вже, мабуть, місяці з два, якщо не більше. Максилярія на вирости дає. Навчитися ще їх заквітнути. Так, а, ще в мене є один фалькатум. Отакий. Так, і він у мене оцей рост, який в стіну дивиться, виростив. І от там от зараз я пролізу. Наведуйся. Ні, не хочу наводитися на нижній поличці. Там новий ростик він дав. Оце чудо. Стало краще. Стала я частіше поливати. І там нові рости, бачите, вони вже і стоячі. І отам ще є. Добренько, добренько їй росте. Що тут? Тут в мене новий ангреком адаптується. У, тут моє щастячко, бульбофілом, який гарно наростив коріннячко. І там щось новеньке дав. Ну це взагалі моя гордість, мої ліпаріс і ерія шалено ростуть, про них зніму окреме відео. Дуже рада, бо нові бульби виросли більше, ніж попередні. Так, теж чекаю на їх цвітіння. Що тут? Тут нова отака енциклія. А там унікуми. Ось такі два дісталися прикольні. Там дуже маленькі материнські бульбочки, от такі вже два великі. Подивимось, як я подружуся. Тут невідома катлея. Виходжу реанімашку. Анцепсний мій гібрид, який Санта-Барбара Сансет. Він відквіт. От, відпочиває тепер. Зверху тут в мене брасовольне гібридне безобразі і лептотіс бікалор. От. Все росте, я чекаю, в мене там дехто цікавий має заквітнути. Не буду вам всі секрети свої розказувати. Так, тут в мене на перетринці катлейки. Тут в мене трохи бардак філодендровий. Там теж бардак філодендровий. І там ще і папороть. Багато там чого. І відпочивають після поливу блочники, треба їх розвісити. І трохи катлей стоїть, а так взагалі ця поличка ще чекає, хто приїде, а ти не мішайся, будь ласка. От так от. Так що, от такі справи. Все досить добре. Як пішло світло, зразу все почало йти на краще. Тож думаю, що все не так погано, як мені здавалося восени. От, а на цьому сьогодні все. Вже на 8 хвилин набовкала. Тож, слава Україні! Слава нації і всім пока-пока!